John Deere 955. Легендарна модель, яку всі завжди питають. І питають саме з жаткою 3,6 метра. І цей John Deere 955 саме з жаткою 3,6 метра. Приїхав він до нас з Німеччини. Ми замонтували на нього новеньку кабіну з вентиляцією, з магнітолою, зі всім. Гарненька така кабіна. Фільтри, фільтрація, тобто все є. 3,6 метра жатка. От гляньте, яка жатка. Ми її передивилися повністю того комбайна. Позаглядали скрізь, куди було потрібно, позаглядали. Тобто топ-стан. Топ-стан. Гляньте на комбайн. От які бляхи, все геть. В дуже гарному стані. Кого цікавить, друзі, приїжджайте, дивіться. Компанія Торчин Агротехніка, Волинська область, селище Торчин.